Всім вітання. Я дуже щаслива бути представницею від України на такій важливій події – культурному європейському саміті. Також я дуже щаслива отримати нагороду від Всесвітньої європейської організації «Європа Ностра» Гелене Вас да Сільва Аворд, яка присуджується людям за визначні досягнення, за збереження культурної спадщини і за підняття обізнаності серед населення щодо культурних цінностей. Я могла представляти свої основні проекти. Це є фестиваль «Ві-Моцарт», а також діяльність Молодіжного симфонічного оркестру України, а також програму «Music for Future», яку ми організували спільно з нашими словенськими партнерами для евакуації молодих музикантів та їхніх сімей із зони бойових дій. Ми дякуємо всім партнерам за те, що протягом 4 місяців більше ніж 100 молодих музикантів змогли концертувати найвідомішими фестивалями Європи. Це і Бах-фестиваль в Лейпцигу, Бетховенський фестиваль в місті Бонн. Відбувся наш дебют на Люцернському фестивалі в Швейцарії. Нещодавно ми виступали на фестивалі Гайдна в Австрії, тому що це є дуже важливий момент, щоб голос нашої талановитої молоді став, ніс, доносив цей меседж до цілого світу, що українці є культурною європейською нацією з багатою історією, з історією, яка прямо вписує нас у всесвітню глобальну культуру. І цим голосом цієї молоді ми хочемо донести до всіх, що нас немає за що вбивати. Ми хочемо подякувати за солідарність цілому світу, які допомагають нам боротися і вистояти проти цієї російської агресії. Цю премію від організації «Європа Ностра» я присвячую в першу чергу всім колегам, музикантам, митцям, які продовжують в умовах війни працювати і творити в Україні, а також всім, хто не полишає міжнародного фронту і продовжує боротьбу у сфері культурної дипломатії. Всю суму грошей я інвестувала тут же в наступний проект, який називається «Mozart for Solidarity». Це була зйомка фільму спільно з міжнародною інституцією «Моцартеум» в Зальцбурзі про коріння, творчість і діяльність українського Моцарта, Франца Ксавера Моцарта, який жив у Львові, і де ми змогли запросити 8 знакових українських артистів до Зальцбурга, які не тільки представляють раритетний, мало кому відомий репертуар, створений в основному у Львові, але також і розповідають про свій досвід війни. І завдання цього фільму – звернути увагу на стан культурних інституцій, зокрема також Харківського університету мистецтв. І ми плануємо також зібрати посильну суму грошей, яку ми зможемо передати до Харкова на відновлення роботи одного з найважливіших музичних закладів України. Прем'єра цього фільму відбудеться 1 жовтня о 18-й годині за київським часом на YouTube-каналі фестивалю «Львів-Моцарт». Ми запрошуємо всіх подивитися цей фільм, адже він буде цікавим не тільки для тих, хто любить класичну музику, але також і для всіх, хто є небайдужим до стану культури в Україні і взагалі до такої теми, як українсько-європейський культурний контекст.